Зруйнували найпотужнішу на заході України теплову електростанцію. Внаслідок ракетних ударів росіян повністю зруйнована бурштинська ТЕС. Про це повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. За її словами, енергетичний об'єкт росіяни атакували понад 12 разів. Внаслідок цього електростанція не підлягає відновленню. Вже певний період часу. Ми розуміємо, що відновленню не підлягає бурштинська ТЕС. Вона надзвичайно сильно зруйнована. Через руйнацію електростанції місто Бурштин взимку може залишитися без тепла та гарячої води. Влада області вже звернулася до уряду. За словами очільниці Ована, сьогодні є погодження про виділення шістьох котелень для соціальних об'єктів та населення міста. Каріна Нечитайло, телеканал НТА. Одну лікарню та три навчальних заклади.